Вітаємо, шановні друзі, це суботнє інтерв'ю Радіо Свобода, його ведучий Олександр Лащенко, наш сьогоднішній гість, народний депутат України Борислав Береза. Вітаємо вас, пане Бориславе. Ну, як завжди, от оглянемо теми тижня, що минає. Ви самі слушно перед нашою цю розмову зараз зауважили, в центрі уваги миротворці, в лапках чи без, Володимир Путін і Михайло Саакашвілі. У різних сенсах цього слова, маю на увазі миротворець. Я пропоную почати з Михайла Саакашвілі. На ваш погляд, тут ви ж, звісно, стежите за цими подіями, що це оцей прорив, ну, не через Альпи, але через український кордон з боку Михайла Саакашвілі, примкнувших к ним Юлії Тимошенко, ще інших політиків. Що це може бути і як це може вилитися добре? Навіть не для долі цих конкретних політиків, не для долі Петра Порошенка, президента України, хоча це головні дієві особи, а для долі України, для її іміджу. Ну, для іміджу я можу сказати, що ну, це такі, знаєте, дуже великі проблеми зараз, а особливо для міжнародного іміджу, ми це розуміємо. Це по-перше. По-друге, країна, яка не може втримати кордон від прориву, неважливо, своїх громадян, чужих громадян, ну, вона не керує взагалі нічим. І ми побачили ще одне, ми побачили, що влада робить якісь перформанси, які нікому не зрозуміли. Розумієте, коли поїзд зупиняють, і він не їде виключно із одної людини, ну, такого бути не може. Дуже слушно підмітив пан Валерій Пекар. Він сказав, що в країні тоді нормалізується все, коли поїзди почнуть їздити по розписанню. І я з ним погоджуюсь, по розкладу. Ну і останнє, знаєте, такі перформанси можна проводити, коли в країні все гаразд. Зараз не дуже. Коли мені кажуть, що це допоможе боротьбі з корупцією, я працюю в комітеті про протидії боротьбі корупції. Я можу сказати, що потрібно розробляти методологію, потрібно вивчати процеси, потрібно придивлятися, чи є корупціогенні ризики, чи немає, є індикатори, ще щось. А такі перформанси, вони не допомагають. Вони відвлікають увагу від цього. Це так. Більше того, коли мені кажуть, що, ви знаєте, це потрібно було, кому це було потрібно, це ми розберемось з часом. Але те, що це більше має політичні якісь перспективи, ніж практичні. Так? Щодо того самого іміджу України. Ну от Михайло Саакашвілі вже давно, ще будучи главою Одеської ОДА, постійно казав, і коли Дональда Трампа президентом США обрали, що він дуже близький до впливових американських політиків. Саакашвілі має рацію, коли говорить, от за мною впливові лідери на Заході. Ведіть зі мною достойно себе, звертаючись до київської влади. Я можу сказати тільки одне, і ви теж можете казати, що за вами хтось стоїть. Більше того, я не бачив миттєвої реакції ні Вашингтонського обкому, ні Європейського парткому, ні будь-кого. Єдину реакцію, яку я бачив миттєво, це російські ЗМІ, які це розтиражували. От їх реакцію я бачив дуже швидку. Я хочу, щоб ми з'ясували для себе, чи ми будемо завжди орієнтуватися на західних лідерів, чи ми будемо бачити в них якусь допомогу та партнерів. Якщо ми будемо бачити тих, хто нами керує, це одне. Тоді можна казати, тоді нікуди не зникне телефонне право, тоді нікуди не зникне казання в розповіді про те, що там в мене друзі, тут в мене кумов'я, тут свати. Ну, ми вже це проходили, мабуть. Тому я взагалі не розумію, чому він не прийшов просто до кордону. Чому він не перетнув кордон. Михайло Ніколосович? Так. А скажіть, йому хтось заважав? Його хтось не пускав, він намагався пройти, я цього не бачив. Я бачив перформанс, який підігрити. Більше того, я не розумію, чому влада так, чого вона іспугалася. Теж не зрозуміло. А як ви на місці влади ви вчинили в такій ситуації? Він може, згідно закону, підійти до кордону, перетнути його як людина без громадянства. Тобто заарештовувати не треба на вашу вагу? А навіщо? Ну і поясніть мені, навіщо? Більше того, навіщо заважати? Є закони, вони повинні працювати для всіх, а не виключно для друзів чи ворогів. Більше того, він може прийти до суду і потім судитися. Я не розумію, навіщо був зроблений перформанс з обох сторон. З обох сторон, і з боку влади. Так, більше того. Було дуже велика кількість моментів, коли мені становилось ніяково. Я коли бачив, коли люди, які ще вчора були по один бік, зараз один проти одного, ну, це розбрат, і ми йдемо повільно, але вірно шляхом УНР.
Я би дуже не хотів, щоб ми пройшли тим самим шляхом. Більше попереду 2018 рік, рівно 100 років. Прямо містика. Ну, я не хочу. Я ще раз кажу, не конспірологія, не нумерологія. Я вірю в людські порозумілості. Я вірю в те, що люди можуть порозумітися. Але це повинно йти, це повинно прийти тоді, коли вони зможуть відкинути партійні якісь інтереси, коли амбіції якісь відійдуть в бік. І коли з обох боків люди зрозуміють, що інтереси держави повинні превалювати над всіма, а не персональні якісь інтереси. Перспективи є у Михайла Саакашвілі українського політика, на ваш погляд? От він буде якщо влада буде, якщо влада буде далі йому так допомагати, то да. Розумієте, в нас дуже люблять людей, яким протидіє влада. Мучеників, якщо так, завгодно. Так, у нас люблять месію, мучеників. Так, месіанство є таке. Я можу сказати, що людину треба, якщо вони хочуть підняти йому рейтинг, треба його заарештовувати. А заарештують, рейтинг злетить. Якщо ще когось заарештують за кампанію з ним, ще більше. Взагалі, наша влада робить все для того, щоб його їх хтось торпедував. Я маю вище керівництво держави. Ну, якщо буде і далі так продовжуватися, так і таке і буде. Щодо західної реакції, не лише на цей скандал навколо Саакашвілі, а взагалі, звісно, на Захід, передусім держава номер один у світі, Сполучені Штати, дуже ретельно стежить за тим, що відбувається в Україні. На ваш погляд, добре, залишимо поки що Михайла Ніколосовича, з такою боротьбою з корупцією, ви як представник парламентського комітету профільно, з іншими проблемами, з тим, як створюється антикорупційний суд з дуже великими складнощами. Інша ситуація. У Заходу ще є якийсь ліміт терпіння, якщо так завгодно, у Сполучених Штатів до України? Коли ми кажемо про ліміт терпіння, треба казати ще про одне, про перспективи. Тому що коли я спілкуюся, наприклад, як член делегації Парламентської асамблеї Ради Європи в Страсбурзі своїми колегами, вони кажуть, ви йдете вірним шляхом, але дуже повільно. Більше того, у вас немає поки результатів, якими ви можете пишатися. І це головне. Коли ви розповідаєте про прозоро, це непогано, але 3 роки розповідати одне і те ж. Коли ви розповідаєте, що ви зробили вже САП, НАБУ, НАЗК, але як вони працюють? Теж запитання. Але вийдете. Ще одне. Хочу, щоб ви зрозуміли, в Європі довіряють результатам. Вони мають довіру до результатів. Поки в нас заарештовують когось, потім дуже великий, такий, знаєте, така сварка велика в Фейсбуці, ще десь, його тихесенько відпускають. І де це слідство? Чи так працює САП, чи так працює НАБУ, чи є якісь негаразди, треба зрозуміти, вони працюють по методології. І якщо ми хочемо швидку анархію, щоб вони хватали будь-кого без доказів і кидали їх за грати, це дуже непогано, я розумію. Але треба терпіння, бо вони працюють, щоб було як можна менше порушень. Взагалі вони є порушення, ми бачимо це, але вони намагаються. Треба зрозуміти, якщо ми хочемо, щоб було верховенство права, треба, щоб все йшло по процедурі. Пане Бориславе, ну все ж таки ще повернусь до Михайла Ніколосовича. Знову ж таки, його занесли до цього списку на сайті, чи як називати, миротворець. Ми спочатку жартома. Я почав нашу розмову з вами з цього. Як вважаєте, Михайло Саакашвілі у миротворці, Юлія Володимирівна Тимошенко, як до неї не ставитися у миротворці, а Віктор Володимирович Медведчук, наскільки я знаю, миротворці відсутній, наприклад. Ми розуміємо, що миротворець – це теж один з інструментарій політичної боротьби. І те, що вони робили, це було непогано, це було важливо. Але коли їх вже використовують так, ну, це має деякі ознаки політичного тиску. Тепер, нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода, я народний депутат Борислав Береза, перейдемо до іншого миротворця, ну, в лапках точно, Володимира Путіна. Він знову повернувся до теми можливості допущення миротворців ООН на Донбас. Ні, він не повернувся. Він намагається перехватити ініціативу України та Сполучених Штатів. Чому? Так, я хочу поза минулого тижня. Зараз ви відповісте. Так. Тільки по лінії розмежування була умова Володимира Володимировича. Тепер, будь ласка, хай разом з ОБСЄ по всій території окуповані, ну він не вживає, звісно, цього слова Донбасу, хай вони перетинаються, але чіткого визначення, щоб миротворців допустити на кордон Росії України, Путін, звісно, такого не каже. Звісно, на думку його опонентів. Що це означає? Що це може значити взагалі для врегулювання на Донбасі? Я хочу сказати, що він зараз, ще раз наголошую, він намагається перехватити ініціативу. Більше того, він змінює акценти. Ми кажемо, що нам потрібні миротворці, які будуть відокремити на держкордоні з Росією. А він каже, ні.
виключно для деяких таких дрібничок. Більше того, знаєте, я коли побачив такі написи, що Путін хоче миротворців. Давайте, хай він розбереться. То він хоче Кобаєву, то він хоче миротворців. Ми йдемо в Європу, я все розумію, але хай він розбереться з Кобаєвою, а миротворців залишить нам. Ну, справді, а от Порошенко ж їде на Генасамблею ООН 20 числа. Саме там будуть поставлені всі акценти кінцеві. Я сподіваюся, що нам вдасться таки залишити нашу повістку. І я хочу, щоб порядок денний, який буде проголошувати Україна, його підтримали якомога більше країн. Тоді я можу казати, що в наступному році ми можемо побачити, як не тільки буде закінчуватися війна, а як буде реінтеграція Донбасу до України. Реінтеграція Донбасу, ключове словосполучення ви зараз вжили. Так. Законопроект відповідний, казала Ірина Луценка десь позаминулого тижня, якщо не помиляюсь, на 99%, крім саме питання миротворців, цей документ нібито готовий. Ви як народний депутат тримали його вже в руках? Ні, я не бачив ще його. Більше того, я не знаю, де його взяти. Тому що немає його. В кінцевому варіанті ще немає. Це по-перше. По-друге, ми розуміємо, що це розробляється, скоріш за все, АП та фракцією БПП. І останнє, я розумію, що саме незрозумілість питання миротворців не дає йому можливості бути зареєстрованим і представленим суспільству. Законопроект про освіту проголосований. Голосували як народний депутат за оцей резонансне. Ні, більше того. Я вважаю, що треба дійсно робити реформу освіти. Які плюси отримують суспільства? Ніхто про це не каже. Більше того, коли я запитав, скажіть, будь ласка, чи є вже бюджет цієї реформи? Так, ось, 100 мільярдів на 5 років. Ні. Це збільшення зарплатні саме для вчителів. Але потрібні гроші ще на методологію, підручники, приміщення, зміну взагалі штатка. Але про це взагалі ніхто не розповідає, бо ніхто не рахував. І по-третє, коли кажуть, що ми запускаємо реформу, шановні, ми не лабораторні хомячки, не треба на нас експериментувати. Ще раз кажу, наприклад, в той же самій Норвегії, як зробили. Вони взяли десь там 5-7% шкіл, провели в них пілотні проекти, експеримент, подивилися, що не працює, а що дійсно дуже вдало. Потім додали до 20% всіх шкіл країни, знов протестували, знайшли негаразди. Це не приватні, державні заклади. Державні, так. Потім вони розробили все, взагалі якісь питання. Потім перейшли на майже вседержавну реформу і після того внесли законопроект. На третій рік, а в нас інший шлях. І ще одне. Взагалі ми не маємо таких пілотних шкіл. Нам кажуть, опорні. Опорні школи – це інше, не треба підміняти поняття. Тому я ще раз кажу, те, що в нас зараз – це не реформа освіти. І чиновники МОНу зі мною погоджуються. Тоді навіщо це зараз розробляти? Навіщо про це так казати? Нам потрібна стяг, прапор, нам потрібен реформи? Але це не реформа. За рік чи два нам прийдеться повертатися до реформи. Ми зараз теряємо час. Що будемо робити далі, я не знаю. Тому ще раз кажу, за цю реформу я не голосував. Я на жаль, утримався. Чому? Я підтримую сам принцип реформи, це потрібно. І те, що хтось хоче реформу, це теж потрібно. Але те, що це не реформа, 100%. Пане Бориславе, ви не голосували, можливо, зараз поправите мене, якщо я помиляюсь, і в тому числі тому не голосували за, бо це мовне питання гостре. Угорщина висловлює претензії, звісно, МЗС Росії. Чи ви за? А от тут я якраз за. Більше того, що можу сказати, що коли Угорщина починає розповідати про те, що як нам навчати українських дітей, а що хто потім буде розповідати ще? Давайте так, у нас є деякі державні питання. В нас дійсно була дуже великий час русифікація країни. Зараз в деяких селах, якщо ми приїжджаємо на Закарпаття, не розуміють не російську, не українську мову. Ти кажеш, вибачте, як проїхати туди? А тобі відповідають, не їм туди, Модзіри. І можна сміятися, але це жахливо. Більше того, вивіски вже на угорської мові, всі не скриваючи кажуть, що да, вони не ховають, у них є угорські паспорти. І це така повільна, ретельна угорщинізація країни. Такого бути не може. Я спілкувався сьогодні з людиною, яка перетинала кордон з боку Угорщини до України. Вона каже, що зараз є дуже великий тиск з боку
угорських прикордонників до українців. Як це виглядає? 30 машин приїжджали 7 годин. Пояснюю. Під'їжджає машина, їм кажуть, всі геть з машини. Всі, виймайте всі сумки, розкладайте. І прикордонник пішов геть пити каву. Повернувся, подивився, пішов. Мінімум 20-30 хвилин на кожну машину. Раніше такого нікого не було. Більше того, угорців пропускає не перевіряючи. Вони проїжджають в бік України. А в Україні їх теж ніхто не чіпає, проїжджають. Я взагалі вважаю, що МЗС потрібно відреагувати на це. І я буду сьогодні звертатися до них. Не може такого бути, щоб нам розповідали, як треба, на якій мові виховувати. Угорська мова, румунська мова, російська мова, польська мова, єврейська мова вивчається в українських школах. Але це не основна мова і не може бути основною мовою. Єдиною державною мовою в Україні є українська. Дома чи будь там де, у своїй компанії, ми можемо спілкуватися будь-якою угорською, польською, фінською, норвежською, англійською, іспанською, єврейською, хінді, суахілі, будь-якою. Але навчання в школі повинно відбуватися українською мовою. Щодо саме російської, адже була реакція не лише Румунії, не лише Угорщини, дуже гостра на цей мовний аспект освітнього закону в Україні, а й реакція, звісно, не забарилася з боку МЗС Росії. От як вважаєте, цей мовний чинник, Росія постійно про це ще до Майдану, до війни постійно використовує, говорить ледь не про геноцид російськомовних в Україні. Оцей козир, він грає, на ваш погляд? Скільки це ще може відбуватися? Чи він уже, знаю, зіграний, вже воно не діє? Саме в Україні, всередині, це важливий момент. Дивіться, коли це розігрується в Росії, це неважливо. Але коли підіграють в Україні, то це дуже небезпечно. Більше того, саме на таких мовних питаннях і розколює суспільство. Я вважаю, що людина має право спілкуватися на тій мові, якій вона хоче. І мені кажуть, важливо, щоб люди читали тільки українською мовою. Я вважаю, що люди гарно, коли взагалі читають. І коли вони читають нові книжки, які вийшли англійською, на англійському мові, німецькою мовою, будь-якою іншою, це теж непогано. Це каже про те, що суспільство більш розвинуте. Але, ще раз кажу, офіційна мова може бути тільки одна – українська. Так, в будь-якому я не знаю, я не розумію, чому це взагалі питання. Хоч ні, розумію. Тому що на цьому теж можна заробити політичні рейтинги, і теж в Україні. Тобто квоти на FM-станціях, на телебаченні, ви за? Я за те, щоб були не тільки квоти, а ще й продукт. Тому що контент повинен бути якісний. А інакше ми будемо зранку до ночі слухати «Кропивати моя кропива» та інше. Добре. І от, пане Бориславе, на сам кінець такої розмови вам таке питання поставлю. Звісно, ви підтримували Майдан, це факт, ви стали відомі як політик саме в той час. Минає стрімко час, і зараз, я не соціолог, але відчувається певна зневіра. Люди кажуть, до чого це прийшло? Ні, не ті, що там не відриваються від Дмитра Кисельова, є такі і в Україні, звісно. А от що ви їм сказали? А мені нічого їм сказати. Я вам скажу більше, то так вони праві. Так, вони праві, тому що саме тому, що влада, яка прийшла після Майдану і обіцяла виправити ситуацію, вона це не виконала. Це по-перше. По-друге, я хочу сказати, що так, це наша провина, що ми не можемо разом працювати. І більше того, це наша персональна провина, те, що немає таких кардинальних змін. Можна казати про війну, але є Ізраїль, який воює останні 70 років. І що? Країна, яка має 37 тисяч доларів ВВП на людину. Що ми про це кажемо? Я хочу сказати, що головне в країні – це щоб почали відокремлювати, щоб не поєднували, що всі політики однакові. Ні. Є ті, хто працює на державу, є ті, хто працює на себе. І коли люди це зрозуміють, вони почнуть обирати політиків персонально, а не «та вони всі однакові». Не треба так робити. А є вибір, дивіться, в Україні було 5, якщо я не помиляюсь, президентів, відносно демократія є, Нечуров ЦВК сидить, хоча є претензії до українського ЦВК, певні, щодо його складу, що він досі не міняється. І все одно люди ці всі 26 років бачать, що, от ви вжили слово, да? Любі друзі, да, що з Ющенка йде, от міняють любі друзі на інших любих друзів, і ні друзів, ні ворогів, є тільки, звиніть, знаєте, що.
Я можу сказати так, що я вірю в те, що ми йдемо по дуже непростому шляху. Більше того, я хочу нагадати, що колись Мойсей водив євреїв 40 років по пустелі. Знаєте, навіщо? Щоб останній, хто пам'ятає, що таке рабство, вмер. А в нас совок ще живе в нас, в дуже великій кількості людей. І ті, хто пам'ятає совок, навчилися виховувати дітей в тих же стандартах. Які народилися вже після 91-го року. Вони не можуть знати, що таке совок, але вони кажуть, а ми знаємо, тоді була ковбаса дешева, тоді було... Але про негаразди мовчать, про погане мовчать. А треба пам'ятати про все. І оце не потрібно відокремлювати. Було щось треба залишити, але з дуже великою кількістю того, що було при совку, треба казати до побачення. Патерналізм – це сподівання, держава так. мене врятує. А, тоталітарізм та інше. І ще одне. Розумієте, пам'ятаєте, це ж совка. Це що? Це государственне? Значить, нічьо. Все вокруг колгозне, все вокруг моє. А треба пам'ятати про те, що якщо це державне, то ти теж володієш цим і теж відповідаєш. А коли ми кажемо, що, знаєте, людина йде, потім вона сміття під ноги кидає, вона може зламати щось, таке, що державне, суспільне, розумієте, вона не відчуває, що вона теж володіє тим. І поки ми не виховуємо покоління, яке буде відповідально відноситись до держави, нічого не зміниться. Люди завжди є ті, котрі розуміють, що можна працювати на державу, можна працювати з державою, і ми маємо відповідати за державу. Бо держава – це ми. А є частина, яка каже, ні-ні-ні, моя хата з краю. Поки таких, яких моя хата з краю, більшість. На Україну чекає третій Майдан, на ваш погляд? На Україну чекаю зміни. А спосіб, в який вони пройдуть, залежить виключно від політиків, які чи почнуть змінювати країну, і чи їх змінять. Все дуже просто. Ви з ними спілкуєтеся, ви ж берете участь в сесійному. Так, але знаєте, от ваше враження, там вже різні політики. От що це? Після мене хоч потоп чи ні? Дуже велика кількість політиків це такі, знаєте, вони вірмінчики. Вони ненадовго. Вони взагалі це люди, які випадково попали в Верховну Раду. Я також випадково попав, але я розумію, куди я попав. А вони не розуміють. Більше того, вони знаходяться в такій теплій інформаційній ванні. Вони вірять, що все буде гаразд, вони зі всіма домовляться, вони все влаштують, їх все влаштує, вони все заздалегідь зможуть там десь підложити. Ні, часи змінилися. А вони ще це не зрозуміли. Я можу сказати, що є частина політиків, які розуміють це, і, незважаючи на цю основну масу, працюють. Працюють, як повинні працювати. Я можу сказати, вони є в кожній фракції. Є. Так, в кожній фракції. 450 депутатів, ну він 426. 426, з них скільки? 150, чи навіть половина, можливо, таких. Політиків. Ну, коли їх буде десь відсотків 20, це буде непогано. Поки менше, значно менше. Дуже дякую, пане Бориславе, за участь у моєму ефірі. Гостем студії Радіо Свобода був народний депутат України Борислав Береза. Привіт, ефір Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.